П'ятикласник Стас Громов завершив уроки і чекає на маму. У цю звичайну ковальську школу хлопчик ходить з початку навчального року. До того навчався у спецзакладі, де поряд були лише діти з інвалідністю. Ввести дитинку якби в загальний клас, забагато діток, я думала, що це для нас не посильно. Але йому подобається. Ми тут навчилися, вчимо табличку множення, багато пішли в порядку навчання, читаємо, активно підключається, що асистент, що, я ж кажу, класний керівник, вчителі, які на уроках. Він оцінки заробляє. Ковальська школа номер 8 – піонер інклюзивної освіти на Волині. Ще 13 років тому тут першими інтегрували дітей з інвалідністю в щоденний навчальний процес. Таких, як Стас, у цій школі – 16 учнів. Я вчусь в 4 класі. В мене добрі друзі, вони мені допомагають сумку носити. Коли я падаю, вони мені допомагають вставати. Я тут займаюся розвитком моторики і мовлення. У кабінеті корекційної освіти з дітьми займається психолог. Поряд – кабінет лікувальної фізкультури та інших спеціалістів. Психолого-педагогічний супровід дітей в цій школі дуже важливий. Він сприяє кращому засвоєнню знань, умінь і навичок. Також кращої адаптації дітей до школи. Навчання дітей з інвалідністю у школі організували в окремій будівлі. Багато років до ремонту вона стояла пусткою. У співпраці з міською владою створити комфортні умови для школярів допоміг благодійний фонд народного депутата України Степана Івахіва. Багато років співпрацюємо із 8-ю школою, працюємо над покращенням матеріально-технічної бази, це і мультимедійний комплекс, це і проект «Затишно-учительська». Це одна із перших шкіл в Ковалі, де було замінено абсолютно усі вікна на енергозберігаючі. І приємно, що сьогодні вже батьки не будуть переживати за своїх діток, що вони будуть мерзнути у школі. Благодійники були бажаними гостями і на 60-річному ювілеї школи. Саме в далекому 1959 році навчальний заклад розпочав функціонувати на місці колишньої Ковальської державної гімназії. Тут була перша гімназія в Ковалі, гімназія царська. Тут навчався Цинкаловський, відомий вчений, чим ми гордимося. Так що ті традиції, які були закладені ще у гімназії, були мають місце і по сьогоднішній день. У міському палаці учнівської молоді звучали спогади колишніх директорів навчального закладу. Вітання від представників влади та колег освітян. Святкового настрою ювілярам додали і аматори сцени.